Цієї доби в зоні АТО загинув один український військовий. В Радбезі заявили обстріли позицій. Посилюються на території АТО, активізувалися розвідувальні групи терористів. З мінометів сьогодні в день обстріляно житлові квартали в Гранітному, що на Донеччині. Б'ють і по блокпостах поблизу Бахмутівки, а в так звані ДНР збирають нове військо. Докладніше далі Яна Танчак. 45 разів терористи за цю добу атакували позиції сил АТО. На Донеччині поблизу Маріуполя обстрілюють село Миколаївку. Під Градами – Дебальцеве і сусідні селища. Нікішина, Ольховатка і Тоненьке. Гатять і по Красногорівці, Майорську та Кіровому. А на Луганщині під постійними обстрілами Сокільники, Кримське, Золоте, Міус. Стріляють по Попасній та Чорнухиному. У штабі АТО кажуть, найскладніша ситуація в Щасті. Протягом ночі бойовики вели вогонь з мінометів, танків та артилерійських систем по позиціям сил антитерористичної операції, які забезпечують оборону цього міста, а також стратегічного об'єкту Луганської ТЕС. Бандити розгорнули вогневі позиції на території населеного пункту Весела Гора. А це Донецьк. Там під обстріл мало не потрапили китайські журналісти. Терористи й далі атакують аеропорт. А цієї ночі артилерія знову накрила Куйбишевський і Петровський райони міста. Одна людина загинула. А це наказ Міноборони ДНР. Тут збираються мобілізувати жінок віком від 18 до 55 років. У військо заберуть просто з виборів, які в так званих ЛНР та ДНР заплановано на 2 листопада. Женська мобілізація проводиться в связи з тим, що в рядах ополченців не вистачає сил для отражения атак карателей. В першу чергу будуть призвані жителі республіки, які підтвердять своє бажання служити в ополченні явкою на виборах ДНР. Житель республіки буде вважатися офіційно призваним на службу після його участі в голосуванні. У Радбезі кажуть, Росія й далі перекидає свою військову техніку в Україну. Побільшало й диверсантів. А безпілотники літали над населеними пунктами Сартана та Велика Новосілка. І на українсько-молдавському кордоні, поблизу Садового, що на Одещині. А біля Маріуполя активізувалися бандформування кавказців. На Маріупольському напрямку відмічається активізація незаконних збройних формувань кавказької національності в районі населеного пункту Саханка. Вся наявна бойова техніка з цього району переміщується в напрямку населеного пункту Широкіне. А це відео виклали терористи. На ньому козаки ЛНР показують, як обстрілюють 27-й блокпост українських військових на Луганщині. А ще заявляють, збираються добивати 31-й і 29-й блокпости сил АТО, що поряд з Бахмутівкою. А це вже Краматорський супермаркет. Дівчинка посеред торгової зали заспівала український гімн. Їй почали підспівувати інші відвідувачі. Ще влітку місто контролювали терористи. Яна Танчак, Перший національний.